Ігоря Гужву, головного редактора інтернет-видання «Страна.UA», затримали силовики. Його підозрюють у вимаганні грошей від політика за те, щоб не оприлюднювати компромат на нього. Вчора до офісу видання правоохоронці приходили з обшуком. З обшуком до офісу «Страна.UA» силовики прийшли близько 9-ї вечора. Журналісти редакції одразу повідомили про це в соцмережах та на сайті видання. Мовляв, правоохоронці вибили двері, заблокували вхід та оголосили про проведення слідчих дій. В будівлю спочатку нікого не пускали, навіть адвокатів. Є рішення, ухвала суду. Ми не маємо права перешкоджати їхнім діям. Мені наразі невідомо жодних обставин щодо мотивів проведення вказаної слідчої дії в саме такий час. Ми є свідками події кримінального правопорушення. Це стаття 397 «Перешкодження законній діяльності захисника». Обшук редакції тривав майже всю ніч. Згодом до приміщення пустили кількох юристів. Вони знімали відео, а журналісти викладали його на YouTube-портал видання. Скажите, пожалуйста, ви просили о правопомощі і допуску адвоката? Звісно. З самого початку я предупредил о том, що я не буду відповідати на які питання до приїзду моїх адвокатів. Ну, несмотря на это, у меня силы вырвали телефон и предупредили, что адвокатов они не пустят. О 4-й ранку силовики вивели Гужву з приміщення редакції і відвезли до головного управління Нацполіції міста Києва. У Фейсбуці генпрокурор Юрій Луценко написав, що головного редактора інтернет-видання підозрюють у вимаганні грошей. Мовляв, той отримав 10 тисяч доларів, щоб не публікувати якусь компроматну статтю на чинного політика. Сам Гужва встиг повідомити, що йдеться про радикала Дмитра Глінька. Буцімто той кілька разів через посередників пропонував заплатити. Платити, щоб про нього не писали критичних матеріалів. Натомість Лінько все заперечує і стверджує, це з нього вимагали гроші і шантажували. Керівництво редакції пов'язує обшуки не лише з цим інцидентом, кажуть, отримували й раніше пропозиції за гроші не публікувати певні матеріали. Я полагаю, що це зв'язано з серією публікацій, які ми робили, в тому числі з фігурантами, маючими відношення до Народного фронту. Вот. И это такая маленькая месть или попытка нас запугать, объяснить что-то нам или как-то вот, возможно, отомстить за нашу публикацию. Нині головний редактор «Страна.UA» перебуває в слідчому управлінні поліції Києва. Повідомлення про підозру йому наразі не пред'явлено, так само, як і досі не оформлено протокол затримання. З ним зараз знаходяться наші адвокати, які все ж таки чекають і наполягають на тому, щоб оформити процесуально весь той безлад, який відбувався всю сьогоднішню ніч. Національна спілка журналістів вже висловила обурення нічним обшуком у редакції «Страна.UA». Голова спілки Сергій Томіленко написав у Фейсбуці, що міжнародні партнери стривожені цими подіями і вимагають аргументованих пояснень такої поведінки силовиків. Ольга Коростельова, новини телеканал «Інтер».